Сьогодні в оновленому за підтримки мера міста басейні Дюсеша номер 6 розпочався дводенний відкритий літній чемпіонат міста з плавання. Соревнования проводятся около 12 лет. Это уже традиционное наше соревнование в конце учебного года. Мы проводим соревнования для того, чтобы тренера подводили итоги, формировали группы. Ну и понятное дело, что дети показали свой наилучший результат. Спортивне життя міста не затихає і влітку. На зміну дорослим спортсменам приходить талановита й амбіційна молодь. В нашому місті понад 25 тисяч дітей займаються у дитячо-юнацьких спортивних школах та федераціях і клубах спортивних міста, з яких понад 4 тисячі – це ті вихованці, які займаються плаванням. До речі, сьогодні ми можемо тут побачити вихованців всіх наших дитячо-юнацьких спортивних шкіл, де є секція із плавання. Тому ж хочеться побажати всім нашим юним спортсменам вдалих стартів, легкої води і взагалі відчувати себе спортсменами з великої букви. У чемпіонаті беруть участь 225 учасників з 5 ДЮСШ та СК Південного комбінату. Максим 15 років займається плаванням і має великий досвід у змаганнях. Його брат Денис Кесіль представлятиме Україну на Олімпійських іграх у Токіо. Я участвовал раньше в чемпионатах Украины, Кубках Украины, ну, а также в областных соревнованиях. На чемпионате Украины занимал первые места, ну и второе, третье занимал так же самое в эстафетном плавании, ну, а также в личном на 200 дельфин, 100 баттерфляй. Ну, это и есть моя жизнь, мне это, ну, нравится, я хочу этого, я хочу дальше что-то делать, развиваться. Это полезно, во-первых, для здоровья. На чемпіонаті сьогодні вдало виступили вихованці ДЮСШ номер 1, 2 та 7. За результатами змагань на дистанції 100 метрів вільним стилем перемогу отримала Анна Кайдана з ДЮСШ номер 7. Серед юнаків перше місце посів Валерій Риматік, вихованець другої ДЮСШ. Дар'я Юськова, Костянтин Сологуб, «Цей день спорт».